мама. Все, Зань, ты на річку приїхав, да? На річку приїхав. Рончик. Дивишся, де там папа купається? Да? Дивишся, де там папа купається? Ромочка. Кажи, я в зиношки помочив аж два рази. Да, Ромка? Аж два рази помочив. Да, поїв вже. Дивимось, де там папа купається. Що? Там папа купається. Папа там. Папа там купається. Да? Папа. Підемо погуляємо по камінчикам. Ромчик. Підемо погуляємо з тобою. Підемо погуляємо. Добре.